Вчора надвечір російська армія знову масово обстріляла Херсон. Загарбники били з окупованого лівого берега, гатили просто по житлових кварталах центрального Дніпровського районів. Загинула 75-річна жінка, ще 8 людей поранило, серед них дитину, якій 15 років. Обстрілювали Херсон і напередодні вранці. Під вогнем опинився Корабельний район. Там окупанти вбили пенсіонера. Детальніше у сюжеті. Ранок, Херсон, будинок у Корабельному районі. До сьогоднішнього ранку був житловим, поки від росіян не прилетіло. Минут 30 назад, мабуть. Дідушка погиб. Наверху знаходився, він там робив. Росія вбила тут пенсіонера. Чоловіку було 68 років, загинув на місці. Ще одну жінку поранило, її забрала швидка. Даху тепер немає, стіни зруйновані, вікна і двері повилітали з рамами. Окупанти гатять із лівого берега, б'ють просто по мирних кварталах. Прилетіло також по місцевій заправці. Без загиблих тут обійшлося лише тому, що АЗС давно не працює. Постраждала жінка, що проходила поруч. Прямо возле порога. Такой свист, что аж попроседали все тут. Потом мы повыбегали бегом в убежище. Вот это первый раз прилетело сюда на заправку. Росіяни били масово, місцеві навіть не можуть пригадати, скільки прозвучало вибухів, вони не стихали. Я на кассе как раз обслуживала покупателя, и получается такой сильный взрыв. Так вот это стекла задребезжали, у меня левое ухо заложило, у него правое, мы отскочили вот туда, даже не закрыли, чек не закрыла, и мы вот там стояли, потом второй такой взрыв. И третий, но уже третьего я не помню, потому что у меня уже начало тоже трусить, девочка вообще туда белая выскочила. Під потужним вогнем загарбників напередодні вдень опинилось і селище Білозерка, що біля Херсона. Там загинув чоловік. Ще 4 людей зазнали поранень, але на цьому рашисти не зупинились. Ось такі звуки зафільмували жителі Херсона вже ввечері. Знову масований обстріл. На цей раз по центру міста і Дніпровському району. У власній квартирі росіяни вбили 75-річну жінку. Ще 8 людей поранені. Серед них 15-річна дитина. Усім постраждалим надають медичну допомогу. Орес Дримоловський, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.